Об'єкти житлово-комунального господарства та соціальної сфери Мелітопольського району готові до початку опалювального сезону. Про це розповіла головний спеціаліст відділу економічного розвитку торгівлі з питань житлово-комунального господарства та будівництва Ніна Дем'яненко. Вона підкреслила, що навчальні заклади Мелітопольського району повністю готові до осінньо-зимового періоду. Промито системи опалення в 9 закладах освіти на загальну суму 47,3 тисячі гривень. Відремонтовано 17 котелень на загальну суму 402 тисячі гривень. Облаштовано ШРП в Вознесенській загальній школі, вартість робіт 148 тисяч гривень. Відремонтовано покрівлі у 5 закладах освіти – це Фруктовська, Новомиколаївська, Високівська, Світлодолинська загальноосвітні школи та Костянтинівська середня школа «Прометей». Роботи виконані на загальну суму 155,6 тисячі гривень. Придбані 6 генераторів на загальну суму 75 тисяч гривень. Замінено внутрішню систему опалення корпусу початкових класів Мардвинівської школи за кошти інвестора. Для зустрічі холодів в медичних закладах району також прийняті всі належні міри. В амбулаторії сімейної медицини села Семенівка проведено утеплення будівлі та фельдшерсько-акушерського пункту села Рівне – капітальний ремонт. На ці цілі Семенівською сільською радою були виділені кошти у сумі 164 тисячі гривень. На фельдшерсько-акушерському пункті села Нове виконані роботи по благоустрою, укладена тротуарна плитка, проведена заміна штакетного огородження на сучасний європаркан, проведена заміна дерев'яних вхідних дверей на металепластикові. Це за кошти сільської ради у сумі 23 тисячі гривень. На фельдшерсько-акушерському пункті села Данило Івановка Новинської сільської ради виконані роботи з поточного ремонту покрівлі. Шиферна покрівля замінена на металопрофільне покриття. Утеплення стін фасаду будівлі з оформленням оздоблювальних робіт. Кошти сільської ради у сумі 60 тисяч гривень. І в закладах культурної сфери зробили все можливе для того, щоб малеча проводила своє дозвілля в комфортних умовах. Замінено вхідні двері на металеві в Вознесенській музичній школі, сума 6 тисяч гривень, та вхідні двері на металеві в Терпінівській філії Вознесенської музичної школи, сума 5 тисяч гривень. Також виконано поточний ремонт системи електроопалення в Терпінівській філії Вознесенської дитячої музичної школи, поточний ремонт Константинівської дитячої музичної школи. Закуплено 45 тонн вугілля для опалення на суму 167 тисяч гривень. В Мелітопольському районі рішення про початок опалювального сезону приймуть, виходячи з температурних умов. Опалення увімкнуть, якщо протягом 3 діб середньодобова температура не перевищить 8 градусів вище нуля.